насамперед передати привіт своїй коханій дружині, своїй доньці. Я обов'язково повернуся. Ми разом зустрінемо вже Новий рік. Разом з донечкою, як ми планували, вже всі трьох поїдемо в Карпати, відпочинемо. Також хочу передати привіт своїм рідним, близьким і також своїм побратимам, хто мене знає і яких я знаю. Ну, ми разом до перемоги, у нас все стабільно, все 4-5-0. Передаю всім своїм колегам, всім Збройним силам, морській піхоті. Передаю привіт батькам, батькові, мамі, бабусі, дядькові, всім передаю привіт. Скоро буду вдома, думаю. Хотів би передати привіт своїм батькам та друзям, а також керівництву свого підприємства, на якому я працюю, за досить значну і своєчасну підтримку. Привіт хочу передати своїй коханій дружині, яка мене очікує, своїм двом любим синочкам, Ярославчику і Ілюші. І хочу, щоб вони мене такі дочекалися. Я передам привіт всім моїм родним і близьким. І особливий пламенний привіт в Донецьк моїм родственникам. Я скоро прийду.